Добрий день, це канал «Я і мамині тваринки», ми з вами коло квіток моїх. Ось ця квітка, що я казала з пластмасовим листям, вікно відсвічує, якось так сиво показується. Ну, ось таке, бачите? Оце на це, ого, ось в бульбашках вона жене цвіт. Це мій піхур. Пальця пришкварила. Ось, бачите, такі бульбашечки. Оце вона на них жене цвіт. Ось така вона у мене. На все вікно красуня. Одна єдина стоїть на вікні. І ось це її пагони йдуть, йдуть аж до цього вікна. Ось, молоді пагони догори поросли. Треба їх ось таку трошки підігнути. Ось тут теж, бачите. О, фокусуйся. О, не хоче. Не хоче фокусуватися. Не хоче сфокусуватися. Ось таким чином, бачите, от цвіт ото. Ось такі вони. О, оце вона вся потім на весну. От ще один пагін пішов до бік. Я їх сюди заплітаю. І вони собі потім цілу весну цвітуть ось так. Ось така вона в мене красунька на все вікно. А оце, оце, о. Сфокусуйся. Не хоче тут. Де ж би я показала? Моє тут де є. А о. Бачите, оце вже корінчики. О, оцю. О. Оце тут відтяти, в землю поставити, і вони вже будуть рости. Ось. Бачите? Оце вона так щепкою можна її садити. О, все в корінчиках. Бачите, можна садити. Це особливо вона тоді пускає корінчики такі, як я її часто побризкаю зверху. А я її зараз часто бризкаю зверху, бо ну, з бутилки беру порскавкою і бризкаю, бо в хаті сухий воздух більше, зараз зима, більше тепліше в хаті, ну, щоб їй було добре, от ще недавно тільки відцвіла, бачите. О. Ще навіть, о. Ось такі зірочки в неї. Вже відсвечені, зараз викину. Ось такі діла. Вон там ще одна є, трошки відсвечено. Видно зі цвіту. Ось такі діла. Десь недавно ще цвіла, навіть не бачила. Навіть цвітає. Ось такі. Ну, а це мої розочки ростуть. О, красуньки. Такі маленькі. Ну, а це мій тещин язик. Такий на все вікно. Вже опиратися починає вверх. Ось, треба буде його весною, напевно, трошки розсадити. Ось так. Такий він в мене. Масивний. Ось. Ну, а це мій інжир росте. На вікні. Ну, а це я насадила цибулі на свята. Там земля, води віляла файно, щоб вона раз-два корінці попускала. Це мій, як її, господі боже, фінік росте. Це у мене знову ж цибуля. Ось. Ось такі діла. Ну, а це лаврове листя. Там росте. Ось так-то. Ось так вони. Посадила цибульку коло вікна, того, що не оббите клійонкою, щоб хутко почала мені рости. І було. На свята зелененька цибулька в мене. Ось такі діла. Ну, тут мої хризантемки, ті, що я садила. Ось, всі ростуть. Кали мої. Ось такі діла. Ось так. Ростуть в мене на віконечку. Ну, а тут в мене інжири.
ростуть. Один, другий кактусик коло нього. Це мої кактусики. Будячки. Це від Максима Гибака квітка, її забрала до хати на зиму. Ось, це тут мої ще хризантемки і ще один інжир. Ось так. Ось така. Такі у мене квітки, така у мене красота. Ось такі різні кактусики у мене тут є. От. Я їх боюся зачепити, щоб їх не пошкодити. Ось так. Бачите, така ще там збоку зійшла квіточка. Ось такі діла. Так що всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. Ось такі мої квітки.